Чвертьфінальна дуель з представником екстраліги рівненським «Кардиналом» була окутана додатковою інтригою. Ще напередодні двохматчового протистояння допускали, що переможець пари прийматиме фінал чотирьох у своєму місті. Мотивації для виходу у квартет сильніших вистачало в обох команд і без того. Як доказ, важка перемога «Арпі» у першій домашній грі у Запоріжжі – 3-2. Тоді було вилучено тренера-гравця «Кардинала» Сергія Піддубного, який після матчу емоційно нарікав на все, крім власної команди. Судді, знову я вважаю, сьогодні не справили своєю роботою. Перед грою було почути, що хочуть зробити фінал чотирьох в Запоріжжі, що тут типу, залки, здається, да? Ну, треба було вже провести, хай би зняли би «Кардинал», нехай би там які команди вже на бумазі мають вийти, не запустити сюди, не? І хай би грали. Для чого такі всі це смішні ці моменти? У повторній грі у Рівному якраз настав час для реваншу і безпосередньо на майданчику довести рівень команди екстраліги. Сергій Піддубний, який мав би пропускати поєдинок через вилучення, все одно знаходився у технічній зоні і керував діями своїх підопічних. Після матчу він знову говоритиме про суддівство, але в іншому ракурсі. Судді мали не то, що нам допомагали, але десь симпатія була в мікро таких моментах, десь там. Спорних моментах, десь вони, як завжди, буває, що проти нас, то сьогодні якраз в нашу сторону. Да? І, ну, ми, бачите, і нічого нам сьогодні не помогло, скажімо так. «Кардинал» активніше провів стартові хвилини, хоча загрожував здебільшого дальніми ударами. А от перший по-справжньому небезпечний момент створив «Арпі». Олександр Оліщук утік на побачення з Юрієм Свинарчуком, але прогадав із передачі на Халіда Сауді. Уже через хвилину рівненський клуб відкрив рахунок. Максим Мануйленко опинився у потрібному місці і зреагував після рикошету від стійки. Щоправда, переможний результат для «Кардинала» тримався недовго. Ще в першому таймі Оліщук скористався блискучим пасом від Зіузі у Фіде, а потім Андрію Будіну рикошет допоміг відзначитися ударом зі штрафного. Большое спасибо ребятам за ту отвагу, за ту смелость. Все-таки приехать, сами понимаете, за 1000 километров. Мы никогда так не играли, тем более с командой экстралиги на таком уровне. Плюс зрители, конечно, у нас еще такого опыта или досвида, как можно сказать по-украински, еще нет. Но ребята молодцы, выстояли, выдержали. И за это большое спасибо. Розв'язка у матчі настала за 6 хвилин до завершення. Тоді у пасиві «Арпі» було 5 фолів, а незадоволений суддівством Олег Зозуля зробив важливий психологічний хід. Своїм закликом до гравців залишити майданчик він лише згуртував колектив. Ясін Ессаргіні, який вперше проводив поєдинок із капітанською пов'язкою, заспокоїв свого наставника двома забитими м'ячами. Марокканець з українським паспортом зробив щасливим усе Запоріжжя. «Арпі» переміг 4-1 і пробився до числа фіналістів Кубка України. А это чисто был психологический момент, хотел как бы, ну, ребят взбодрить, и может, и, хотя ребята видел, что все по эмоциям сказали, что тренер, давай играть, и не прекращай. Я бы, естественно, это бы не сделал бы, не увел бы команду. Сьогодні відбулося засідання президії Асоціації футзалу України. Головне питання – визначення міста, у якому проведуть фінал чотирьох. Після розгляду заявок було вирішено акцентувати пропозицію Запорізької обласної асоціації мініфутболу та визначити наше місто господарем фінального розіграшу Кубка України. Руслан Левицький, ТВ5.